У багатоквартирному будинку, де мешкає пан Ігор, відсутнє постачання гарячої води. Мешканці вимушені нагрівати воду за допомогою електричних бойлерів, а це, жаліється чоловік, дуже дорого. Аби вирішити цю проблему, ОСББ вирішило встановити систему нагріву води на базі сонячних колекторів. Подивилися, подумали, поспілкувалися, вирішили в якості експерименту і завдяки цій програмі запустити хоча б частково. Далі будемо дивитися по результатах підігрів води за допомогою вічно нашого світила сонця. Їхній проект став одним із переможців у конкурсі серед ОСББ на кращу ідею енергозбереження, за умовами якого їм виділять з обласного бюджету половину грошей, необхідних для встановлення системи нагріву – 25 тисяч гривень. Другу половину вони сплачуватимуть самостійно. Економія однозначно, навіть якщо б це не було, скажімо, співфінансування, це закладеться не більше 5 років від повернення коштів вкладених. Ну а для мешканців, якщо з урахуванням того, що в нас будуть вкладені кошти ще програми, то вийдуть не більше, ніж 2,5 сезони. ОСББ пані Галини – ще один переможець. Воно було створено менше року тому. Об'єднавшись, мешканці відразу почали міркувати над облаштуванням будинку. У них виникла ідея модернізувати систему освітлення у під'їздах, замінити старі лампи на сучасні LED-лампи з датчиками руху. За попередніми підрахунками, каже жінка, економія складатиме 90%. На даному етапі наше ОСББ потребляє около 12 тисяч кВт в год. На обычных лампочках накаливания, которые горят лишь ночью. Сейчас мы планируем сэкономить и потреблять не больше 1500 кВт. Усього у конкурсі взяли участь близько 200 проєктів, перемогли понад 60 кращих. Голови активних ОСББ діляться, вже мають плани на наступний рік, як облаштувати свої будинки та зробити їх енергоефективними. Бо це, впевнені, допомагає значно заощаджувати. Яна Стойкова, Олександр Шалдибін, новини 51-го.